Ты шо, блин? Хлопці, тримаємо колію, бо там може бути яма з п***ми. Так само, як ми сиділи. Ходь, не багато пострілів, зачищай. Зачищай. Дивись, ще нора є. На коліно сразу півсидячи. Є бліндаж? Старий, тримай на курку бліндаж. Двоє тримай. Бать, сюди. Тримай на коліно. Другий номер готов. Спускав. Хлопці, приляжте всі в ями в укриття. Хлопці, доброго дня. Пересядемо біля вас на пару хвилин. З нуля.